Я не заперечую, що будувати дороги важливо в країні. Але, по-перше, їх ніхто в світі з бюджету не будує. Будують за рахунок державно-приватного партнерства. Але в ковід одне життя людини, мами, наприклад, тієї от родини, яку ми щойно бачили, дорожче, ніж всі дороги світу. А якщо однієї дитини? А ми можемо собі уявити, що за тими 643 людьми, які помирають зараз щоденно, стоїть доля кожної людини, кожної родини. Це біда кожної родини. Ми не можемо на це дивитися, як на статистику. Ми не можемо їх рахувати просто тисячами, десятками тисяч і не бачити, що та людина, яка відповідала за те, що в країні був кисень, вона провалила свою роботу, і вона мусить відповісти, і вона мусить бути звільнена негайно. А Рада національної безпеки, якщо довели до такого стану, мусить негайно покрити цю ситуацію і негайно розробити державну програму і забезпечити кожну лікарню киснем. З космоса треба імпортувати, значить треба імпортувати. Але кожна копійка в бюджеті сьогодні мусить бути витрачена на рятування життя людей. І це перша історія. Друге, що говорять головні лікарі. Вони говорять, що у них навіть є сьогодні можливість розгорнути додаткову реанімацію, але у них немає можливості ніде знайти анестезіологів, лікарів, немає ніде знайти працівників, сестричок, нянечок. Вони кажуть, люди не йдуть. Тому що коли піднімають заробітну плату тим, хто працює з ковідом, а потім опускають знову до 6-7-8 тисяч гривень середньої заробітної плати, то ті люди, які поїхали за кордон, наші лікарі, вони не можуть повертатися тільки на зарплату під час ковіду і бути в Україні тільки тимчасово і втратити ту роботу, яку вони зараз мають за кордоном. Я хочу вам сказати, що якщо ми негайно, я тут не говорю, що це треба стратегію розробляти, негайно, в бюджеті на цей і на наступний рік не передбачимо медицину як реальний пріоритет для бюджетних трат, скоротивши все інше, що можна скоротити. Не можна зараз робити велике будівництво, коли людина помирає у нас на очах в нашій державі, і держава не може забезпечити людині ні лікування, ні безпеку, ні захист, нічого, ні кисень. І тому я зараз хочу сказати, що заробітна плата лікарям сьогодні питання національної безпеки держави. Це не питання лікарів, це питання виживання нашої нації. І я хочу повідомити зараз заступнику міністра, який сидить, і дай Бог, може, нас дивляться прем'єр-міністр і інші посадовці. Я в жодній лікарні, яку я об'їхала, не побачила сьогодні, щоб повернули лікарям 300% доплати для тих, хто працює в ковідних опорних лікарнях. Їм до сьогодення не заплатили заробітну плату. А є ті, яким в принципі не платять, а вони працюють з ковідними хворими. Знаєте, хто це? Це сімейні лікарі, це перша ланка. Ви знаєте, що на кожну людину, на кожного такого лікаря сімейного 1800-2000 пацієнтів. В епідемію обслужити їх якісно, вчасно, дати їм відповіді, дати їм допомогу, я говорю вам відповідально, неможливо. Зараз це мусить бути багатократно посилено. І ці люди, сімейні лікарі, на яких по всім протоколам Міністерства охорони здоров'я приходиться перший удар, люди туди мусять звертатися за всією технологією, яку має Міністерство охорони здоров'я, їм за ковід не доплачують. Да, у них трошечки вища заробітна плата була, ніж у всіх інших лікарів, але сьогодні вона не конкурентна порівняно з тим, кому доплачують за ковід. Першій ланці, якщо ми хочемо, щоб вони не попадали, щоб вони не роз'їхалися, щоб вони мали можливість працювати, нам треба ввести 300% оклад на рівень сімейних лікарів. Це критично важливо. Далі, я чесно не можу зрозуміти до кінця, як таке сталося, що по протоколу лікування, який затверджений, це головні лікарі мені говорять, я не медик, я не можу тут бути експертом. І я вибачаюся перед всіма медиками, якщо я щось не так скажу. Но те, що мені сказали головні лікарі, що головні противірусні препарати, які рятують життя людей в перші 3-4 дні, коли людині потрібно ввести цей препарат, він не закуплений централізовано державою. І навіть те, що зараз закупили, його настільки мало, що воно не забезпечує все. Я говорю від тих
лікарів головних, з якими я поспілкувалася. Я не придумую нічого. І ви бачили, що коли жінка зараз з Донецької області, да, по-моєму, з Донецької області, вона говорила, що немає для її мами, для всіх інших пацієнтів кисню, а тут же з трибуни міністра охорони здоров'я говорить, що всі забезпечені киснем під ключ і немає ніяких проблем, то я вважаю, що наше завдання ні в якому випадку не займатися самообманом. Тут питання не в звітах, не той, хто собі повісить зараз нагороди на груди за те, що у нього кисень є, а зрозуміти реальну ситуацію. Я знаю, що зараз будуть говорити люди, які сидять, що у них все закуплено. Я щойно вчора повернулася з Чернігівської області, де я об'їхала дві лікарні тільки в Чернігівській області. У них немає головних противірусних препаратів. Крапка. І я побувала в центральній лікарні в Олександрівській в Києві. Хорошо. У них немає ключового антивірусного препарату. Я прошу Юлія вас, негайно вас... зробіть закупки. І, в принципі, я хочу підвести підсумки. Я хочу сказати, що вакцинація важлива. 17,5% на 90% зараз не скакне вакцинація за 1-2 дні. Людей треба рятувати сьогодні. І я вважаю, що ще одна річ, якої не вистачає критично, по всій країні критично, це грошей. Крапка. Грошей з бюджету не вистачає. Національна служба здоров'я України не доплачує не за лікування нековідних хвороб, не доплачує не за лікування від ковіду. Я хочу вам сказати, що якщо ви сьогодні запитаєте кожну родину в країні, якщо їх хвора людина, близька, потрапила в лікарню, чи не просили медики купити ті препарати, яких їм не вистачає, кожна практична родина з цим зіткнулася. І це не може бути в країні, в якій все чітко працює по порятунку людей від ковіду. Не можуть люди купувати ліки за свій рахунок і тести. Цього немає в інших країнах світу. І у нас не мусить бути. І тому ми пропонуємо зараз переглянути бюджет на цей рік. У нас наступний тиждень буде позачергова сесія, чергова сесія. Я вважаю, що потрібна, отут я повністю підтримую мого улюбленого доктора Комаровського, я підтримую його і хочу сказати, що сьогодні не можна ділитися на владу і опозицію. Не можна сьогодні втрачати жодного дня. Нам треба зібратися в понеділок негайно і прийняти зміни до бюджету на цей рік, які передбачають повне покриття дефіциту фінансів на цей рік для системи охорони здоров'я. І друге, що у нас в руках уже бюджет на наступний рік. Ви знаєте, що є золотий стандарт, 5% валового внутрішнього продукту мусить йти на медицину. В епідемії це мусить бути набагато більше, тому що там специфічні витрати. І коли я побачила бюджет, де всього трошки більше 2% на медицину від ВВП, це означає, що ми залишаємо нашу медицину не тільки без необхідних грошей, а навіть без критично маленьких важливих речей. У нас сьогодні до 5% ВВП не вистачає приблизно 112 мільярдів в бюджеті. Чи можемо ми такий бюджет приймати на наступний рік? Категорично ні. Нам треба просто зібратися всім. Я прошу, якщо нас зараз чують слуги народу, дорогі мої слуги народу, не час зараз змагатися, хто умніший, хто професійніший, хто краще служить Україні, хто старий, хто новий політик. Зараз час переглянути бюджет на наступний, на цей рік. І дати сьогодні людям шанс на спасіння. Тому що кожна гривня в медицину – це сьогодні спасіння. І останнє, що я хочу сказати. Ви знаєте, що всі абсолютно лікарні, які я об'їхала, говорять про одне. Їм ввели ліміти на опалення. І у них сьогодні холодно в лікарнях так, що пацієнтів важко роздягнути і послухати навіть. А люди хворі. Люди сьогодні ослаблені. Як можна сьогодні в таких температурах тримати хворих? І тому я вважаю, що ми мусимо підняти питання про те, щоб зняти ліміти на постачання тепла на лікарні, на школи, на садики і так далі. Треба діяти, от що я хочу сказати. І ситуацію врятувати можна.